Маленький початок великої історії. Під такою назвою класичні та джазові твори на фортепіано звучали на сцені актової зали Академії культури і мистецтв. Тут дав звітний концерт талановитий студент Олександр Порада. Також звучали авторські пісні Олександра у виконанні колег по цеху не менш талановитих співаків Академії. Наталя у ролі співачки дебютувала на концерті. Насправді я дуже хвилююся, я думаю, всі, хто приймають участь сьогодні, хвилюються. Це, можна сказати, перший концерт в такому форматі, в живому. Я сподіваюся, все пройде добре. Ще не мали живого перформансу. Перший раз. А от Олександр не вперше на сцені. Живе музикою останні 15 років свого життя. Захоплюється акордеоном з дитинства, а зараз опановує фортепіано. На фортепіано можна зіграти будь-що. Головне, яка людина сидить. І джаз, і класика подобається. Мікс, коротше, подобається. Перехід фортепіано. З акордеона відбувся, більше приваблює фортепіано, назвемо це так. В якомусь роді. Я думаю, якщо є звітний концерт, то є прогрес. Дуже хочу подякувати Академії за те, що вона мені дає можливість давати концерт і розвивати нашу культуру. Ідея концерту Олександра, а педагоги підтримали студента, аби розкрити потенціал у якості піаніста, співака, автора, оранжувальника. Викладачі кажуть, це досвід і нові горизонти для майбутньої творчої діяльності. Дуже цікава людина, дуже глибокий хлопчина. Він пише власну музику, він імпровізує. Наше чітке переконання всіх, хто працює в академії, студенти повинні якомога більше бути на сцені. Це дає їм неоцінений сценічний досвід. Для Сашка це перший крок на великій сцені в якості піаніста, тому і назва така концерту. Хлопчина дуже талановитий і тому сподіваємося, що шлях у нього дійсно буде великий і успішний в музичному мистецтві. І маємо надію, що цей початок буде для нього вдалим. Майбутні музиканти найкраще набувають досвіду сценічного музичного мистецтва саме на таких концертах, переконані викладачі. Дає можливість цим творчим дітям розвиватися в наш сьогоднішній дуже складний час. Це є такий оазис спокою, оазис мистецтва, оазис досягнень, де діти можуть реалізувати себе, де діти можуть розкрити свій творчий потенціал. Створюється для студентів, створюється унікальна можливість розвивати ті творчі задатки, які в них є. І ми дуже гордимося, що діти до нас ідуть, що діти нам довіряють, і ми дуже їх відповідь шануємо, довіряємо і намагаємося всіляко підтримувати у їхніх починаннях. Закарпатська академія культури і мистецтв – це саме та платформа, де розвивають таланти нашої молоді, за якими майбутнє України і за що стоять на передовій наші захисники.